Не дали піти на дно. Громадянин Польщі ледь не став жертвою стихії 22 липня. Під час зливу його буквально змило потоком води в море в районі розважальних закладів Аркадії. Чоловіка врятували та на креті швидкої доставили до 11-ї лікарні. Пацієнт перебуває в свідомості, у нього черепно-мозкова травма. З оточенням на контакт не йде. За словами лікарів, скоро молоду людину випишуть. Был к нам доставлен 22 числа в 4 часа скорой помощью после получения травмы во время стихийного бедствия с признаками черепно-мозговой травмы. Он был обследован согласно протоколам и получает лечение в нейрохирургическом отделении. Состояние его стабильное, планируется в скором времени вывести.